В акторському складі кулінарної комедії «Шеф-кухар» на чолі із Джоном Фавро чергове поповнення. Цього разу у вигляді важкої артилерії володаря численних премій, включаючи 2 статуетки «Оскар» Дастіна Хоффмана. Про це Джон повідомив на своїй особистій сторінці. Яку роль він закріпив за уславленим актором, поки невідомо. Утім, довго чекати на роз'яснення не доведеться, оскільки зйомки проєкту мають розпочатись уже незабаром. До речі, Фавро уже визначився із датою релізу стрічки. Її прем'єра відбудеться 9 травня 2014-го. Майбутній фільм за участю 75-річного Хоффмана розкаже історію ексцентричного лос-анджелеського шеф-кухаря, який після звільнення з роботи вирішує придбати продуктовий фургон і почати все спочатку, а заодно налагодити стосунки зі своєю сім'єю. Варто зазначити, Фавро не тільки стане режисером картини, він також є автором сценарію і приберіг для себе одну з ролей у майбутній кіноновинці. Окрім Хоффмана, на зйомки у стрічці уже погодились Роберт Дауні-молодший, Скарлетт Йоханссон, Софія Вергара та інші. Нагадаємо, останнім на сьогодні кінорелізом за участю Дастіна Хоффмана стала комедія «Знайомство із факерами 2». У фільмі також знялись Роберт Де Ніро, Бен Стіллер, Оуен Вілсон, Джесіка Альба, Барбара Стрейзенд та інші. Картина вийшла у світовий прокат у 2010-му і змогла утричі збільшити свій бюджет у 100 мільйонів доларів. Кевін Костнер, який недавно з'явився на екранах у ролі земного батька Супермена, схоже, хотів би у черговий раз взяти на себе батьківські обов'язки. За останніми повідомленнями західних ресурсів, актор веде переговори з Universal Pictures щодо головної ролі у трилері «Midnight Delivery», що перекладається «Опівнічна доставка». Ідея сюжету майбутньої кіноновинки належить Гільєрмо Дель Торо. Отже, якщо Костнер знайде спільну мову із представниками студії, він зіграє чоловіка, який, щоб врятувати свою дочку від поганих хлопців із колумбійської мафії, погодився перевозити наркотики на борту опівнічного авіарейсу. Зйомки почнуться восени, однак картині ще належить підшукати режисера. Брайан Кірк, який раніше претендував на цю посаду, участь у проєкті брати не буде.